Пропонуючи рекламні послуги, шахрай виманював гроші у тернополян. Щонайменше десятки мешканців обласного центру потерпіли від шахрайських дій спритного афериста. Той, представляючись працівником інформаційного інтернет-порталу, виманював кошти у власників приватних фірм за розміщення реклами на сайті. До нас завітав представник, як він представився, представник інтернет-ресурсу 0352. І запропонував розмістити рекламу на інтернет-ресурсі 0352, на що ми погодилися, оскільки розуміли, що ціна, винагорода, ту, яку він просив, достатньо є мала, 360 гривень. Ми без лишньої думки про те, що він міг бути шахраєм, як то кажуть, погодилися на дані умови. Подібні послуги лиходій оцінював від 100 до 400 гривень. Такі вигідні умови привабили багатьох тернополян. Люди, не підозрюючи лихого, віддавали готівку у руки шахраю. Однак обіцяної реклами так і не дочекалися. Підприємці, вважаючи таку пропозицію привабливою, погоджувались на пропозицію вказаної особи, сплачували йому кошти, після чого він виписував їм квитанції до прибуткових касових ордерів, які були ним підроблені заздалегідь. Отримавши грошові кошти, особа видавала квитанції, після чого залишала підприємців без результату. Наразі особу підозрюваного встановлено. Проводяться слідчі заходи. За фактом шахрайських дій відкрито кримінальне провадження згідно статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Всі наші менеджери працюють з ось такими пропозиціями комерційними стосовно розміщення інформації на нашому сайті, де поданий зразок розміщення цієї сторінки, опис послуг, який включає кожна з цих сторінок, і також інша інформація, тобто комерційні новини, розміщення банерної реклами та інша інформація, яка може бути розміщена в нас на сайті. Ми також хочемо дуже подякувати підприємцям, які запідозрили щось погане і звернулися одразу до правоохоронців. А також ми дуже вдячні поліції за дійсно оперативні дії по затриманню цього злочинця. І також ми сподіваємося, що в майбутньому таких ситуацій більше не повториться. Правоохоронці звертаються до громадян, які потерпіли від подібного шахрайства, повідомляти про це за телефонами у Тернополі. Код 0352, телефон 27 11 70 або 102 у будь-який відділ поліції.